Вже понад два тижні триває набір до штурмових бригад Міністерства внутрішніх справ Гвардія наступу. Закарпатці активно долучаються до формувань, адже прагнуть захищати рідну землю. Так поповнюють і лави формування «Сталевий кордон». Настав той період, коли сам час вимагає від нас якихось нових дій, власне, нового наступу, вирішального. Так і називається новостворений підрозділ МВС «Гвардія наступу», до складових частин якого наразі ведеться набір вмотивованих добровольців, які мають досвід бойових дій, які мають бажання вичищати нашу землю від окупанта. Заповнити заявку можна як в електронному вигляді, так і фізично. Для цього потрібно прийти в ЦНАПи. Реєстраційні пункти розгорнуті в центрах надання адміністративних послуг у містах Закарпаття. Бажаючи проходити військову службу у 15-му мобільному прикордонному загоні Державної прикордонної служби під назвою «Сталевий кордон» можуть заповнити анкету на сайті МВС або звернувшись у ЦНАП. Анкета кандидата включає в себе ряд питань. Перше – це прізвище, ім'я по батькові, яке заповнюється українською мовою згідно паспорту громадянина. Вказується відношення до військової служби. Або призовник, або військовозобов'язаний запасом. Сталевий кордон – це 15-й мобільний прикордонний загін, який братиме участь у штурмових діях. Також кандидат на момент оформлення анкети може вказати бажаний вид військової служби. Це може бути військова служба за контрактом або військова служба по мобілізації на час особливий період. У після опрацювання заявок на добровольця очікує проходження співбесіди, розмова з психологом та медична комісія. Кандидат починає проходити певні етапи відбору. Перший етап – це співбесіда з кандидатом. Другий етап – це професійно-психологічне тестування. І третій етап – це військово-лікарська комісія. До сталевого кордону вступають вмотивовані люди, які бажають боронити нашу країну. Наразі Державною прикордонною службою вже опрацьовано 3,5 тисячі анкет, 800 з яких подано саме через підрозділ ЦНАП. Після реєстрації добровольців очікують, звичайно, що навчання, адже це будуть специфічні завдання, до яких потрібно бути готовим. І, власне, далі вони будуть використані за призначенням. Вступити до лав гвардії наступу можна буде до кінця березня, адже перші на кордоні – перші в наступі. Головний критерій, за яким здійснюється добір – це є бажання захищати Україну і бути корисним.